стосовно поєднання нової і старої архітектури. Звичайно, по міркам наших українських, а точніше, взагалі, якщо так взяти, то львівських, власне, активістів багатьох, тих, хто кричить про збереження історичного центру Львова, для них, попавши в Монако, це поєднання стилів може бути шоком. Так, при тому абсолютно старе місто. Ось білизна сушиться. Там сади. Люди ходять. Ну, далі продовження. Прекрасний будинок. Чудовий просто. І тут така махіна. Як то в нас кажуть, таке тільки на Цихові будувати. Ну, цей голубенький, до речі, це нова будівля. Всі решта це доволі старі. Не знаю, там 70-80-ті роки. І це, скажімо так, не сама така новітня забудована територія.